Вулиця Громова у Дніпрі – одна з найкоротших. Усього 283 моїх кроки. І стільки ж великих та маленьких ям на проїжджій частині. На одній з найкоротших вулиць міста – жвавий автомобільний рух. Адже вона проїзна від проспекту Пушкіна до вулиці Антоновича. Через неї їдуть усі – від легкових до вантажних. Місцеві кажуть, машини цю дорогу просто добивають. Тут майже машини ніколи не їздили. Була відкрита на Чечеріна. Ну, в зв'язку з тим, що закрили, возле пам'ятника положили тротуарну плітку, там закрили її. І тепер всі грузові машини, там огромні машини їздять. І такі ж, розумієте. Тут постійно вона просто вибивається, особливо возле люків. На вулиці Громова розташовані гімназія, музична школа та академія неперервної освіти. До навчальних закладів багато школярів та студентів добираються саме автівками, бо їдуть з усієї області. Батько учениці не може точно пригадати, коли дорогу ладнали, бо на вигляд вона постійно занедбана. Дуже давно у мене дитина в цю школу ходить. Її якось робили, а потім вона знову лягла. Та, по-моєму, в прошлом году, в конце лета, делали, или перед сезоном, перед 1 сентября, где-то так, не буду утверждать. Водії від проїжджої частини не в захваті. Отлично, ходовая улетает на раз. Ремонтируем 3 рази на год, в лучшем случае. Моя машина вообще не предназначена для этих ям, низкая, мучаемся. Езжу тут по этой дороге каждый день, хотелось бы, чтобы ее сделали. Незадоволені й пішоходи. Не тільки дороги, а тротуари. От пройдіться. Разве можна тут на каблуках пройтись? А ми жінки, да? Нам потрібно одягатися, обуватися і красиво виглядати. Не виходить. Як нам стало відомо, у планах на капітальний ремонт цього року вулиці Громова немає. Але напередодні навчального року деякі ділянки є доволі небезпечними. Тому надсилаємо повідомлення щодо проблеми до міського контакт-центру. Звернення прийнято. Чекаємо на відповідь. Анна Радківська, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.